За обіднім столом на чаювання збираються дорослі й малі. Тут восьмеро дітей – Дмитра та Надії. Ще четверо вже дорослі й живуть зі своїми сім'ями та мають власних синів і доньок. Зараз у вітальні багато вільного місця, тоді як 8 місяців тому ця кімната нагадувала склад, розповідає Дмитро Толкачов. Сюди друзі та знайомі зносили речі й продукти. І нині, вже після чаювання, сини з батьком розфасовують по пакунках крупи. Рис і крупи. Передаєш Міші. Міша – макарони і овсянку. Окрім матеріальної та моральної підтримки, залишали на нічліг в себе тих, хто тікав від війни, говорить Надія Толкачова. Спочатку це, звичайно, такий процес об'ємний, тому що до нас їхало дуже багато людей. Ми щодня приймали 30-40 людей. На сьогодні це вже більш такий спланований процес. З першого дня війни хлопці не сиділи вдома, розповідає 19-річний Семен. Разом із братами вони розвантажували фури, збирали меблі, каже, доброчинництво і зараз присвячує половину свого часу. Інколи приходилось на деяких волонтерських центрах і ночувати, мати нічні зміни. Я був головним зміни, коли ми приймаємо 100-150 людей з тваринами, з дітьми, з інвалідністю, і треба було усюди розриватися. Дівчата теж не сидять без діла, долучаються до волонтерства навіть найменші. Стефанія, Аделіна та Юстина виготовляють листівки побажання для воїнів ЗСУ. Допомагає їм старша сестра Крістіна. Наклей. Ось так. І ще жовте. Ми потім їх передаємо або в лікарні, там, де наші військові відновлюються, або ще волонтерам передаємо на фронт, які везуть їх ось. Щоб це були такі слова підтримки, що ми їх тут чекаємо. Клеїти та підписувати листівки почали на початку повномасштабного вторгнення, розповідає 12-річна Юстина. Я робила з двоюрідними сестрами, ми їздили тоді в село. Як? Ми робили 30 листівок тоді, я пам'ятаю, і ми їх разом вирізали, клеїли, і потім писали туди побажання. Тоді ж нарізали і стрічки для виготовлення маскувальних сіток та кікімор, додає 13-річний Матвій. Мені тато приносив ткань, ми її нарізали, потім відвозили на волонтерський центр, там їх вже далі робили. Зараз кожен член родини Толкачових має волонтерську справу до душі, розповідає батько Дмитро. А тоді, в лютому, навіть питання не виникало, чи допомагати. Дочка старша приходить і говорить, що там хтось їде по дамбі, в якомусь чаті написали, 6 дітей, 2 котів. І ми за 10 хвилин прибрали кімнату, і вони перші були, хто у нас приймали. Весь час присвячувати доброчинності неможливо та й не потрібно, говорять Надія та Дмитро. Якщо кожен не залишиться осторонь людського горя, а спробує допомогти, перемога буде ближчою. Адже в єдності – сила українців. Вікторія Будовіцька, Федір Коцаба. Новини на Суспільному. Черкаси.